подходящем жюри, я ученица 9 Б-класса Пятницкого лицея номер 6 Нахименко Инна, хочу представить вам свою доповідь. Тема моєї доповіді – оцінка якості та служачих властивостей юготурізних виробників. Зоовихарчування є однією з найбільш актуальних проблем сучасності, яка має велике значення для формування здоров'я і благополуччя нації в цілому. Певне харчування є важливим для нормального зростання та розвитку організму, впливає на розумовий та фізичний розвиток оптимального функціонування органів та систем, формування імунітету та адаптивних резервів організму. Актуальність мого дослідження полягає в тому, що кисломолочні напої мають більшу цінність з дієтичної точки зору, порівняно з молоком, оскільки вони мають вищі лікувальні профілактичні властивості та майже повністю засвоюються. Це обумовлено впливом на секретарно-евакуаційну діяльність шлунку і кишечника, що спливає інтерфікації виділення ферментів у прискореному перетравлюванні їжі, а також вищою біодоступністю компонентів продукту. Мета мого дослідження полягає в оцінці якості та споживчих властивостей його та різних виробників. Завдання мого дослідження можна сформулювати так. Проаналізувати його з точки зору хімічного складу та біологічної цінності. Назвати, подати короткий опис основних бактеріальних культур для виробництва йогурту. Схематично задействовать, назвати головні технологічні стадії виробництва йогурту. Привести методики та показати розрахункові формули для контролю якості готової продукції. Охарактеризувати використані роботі зв'язки йогуртів. Привести експериментальні дослідження з аналітичної оцінки та фізико-хімічних показників зв'язків йогурту, обвернення більш якісну продукцію. Йогурт виготовляють наступним способом – термостатним резервуаром. Технологічний процес виготовлення йогурту термостатним способом містить такі операції. Приймання підготовку сировини, нормалізацію молока за жирами з сухими речовинами, підготовку молочної суміші, її очищення, гуманізацію, пастеризацію та охолодження. Заквашування суміші внесення наповнювачів виробників, сувашування, перемішування, охолодження, розливання у споживчу тару, маркування і зберігання. Для приготування йогурту резервуарним способом усі технологічні операції до охолодження підготовленої суміші аналогічно виготовлення йогурту термостатним способом. Перевага резервуарного способу перед термостатом проявляється при великих обсягах виробництва, тобто на великих заводах, перспективним для напрямку виробництва. Інноваційний вид йогурту є використання інгредієнтів основного походження. В їх отриманні застосовують сировини, яка збагачує продукти харчування біологічно активними речовинами, вітамінами, макро- і мікроелементами, білками, вуглеводами, а також покращує смакові якості готового продукту. Для дослідження було використано 5 зв'язків питного йогурту на супі виробників. Розрахунок 1 йогурт полиниця 1,5% та його виймає кафейна. Розрахунок 2 йогурт данон полиниця питний 1,5%. Розрахунок 3 йогурт торгової марки Галичина полиниця питний 2,2%. Розрахунок 4 йогурт торгової марки Молокія полиниця питний 1,4%. Розрахунок 5 йогурт торгової марки Ягодинський полиниця питний 1,5%. Відбір та підготовка органолептичного дослідження проводиться за ГОСТ 3624. Аналіз продукту і якості маркування оцінюємо у відповідності вимогам закону України. Прибезпечується якість харчових продуктів та ДСУ 4343-2004 йогурт. Загальні технічні умови. Методику органолептичних і фізико-хімічних дослідження проводили за ГОСТ 26809. За результатами аналізу маркування робимо такі висновки. Зауважень було виявлено. Обсяг інформації, значеного маркування, відповідає вимогам нормативних документів. За результатами проведення органолептичної оцінки можна встановити рівень якості і зробити висновок, що відміну якість має йогурт Фейма 4,8 балів, добру якості отримали 7 частинки, хоча найменший бал має йогурт торгової марки Ягодинський 2,8 балів. З метою наочного сприйняття результатів дослідження проводимо графічне працювання, будуємо профілограму. Рисунку видно, що відміну якість має йогурт Фейма, найгірше злагода. Найнижчий бал цей йогурт отримав за знаком смаку консистенції. 2,1 балу. Як бачимо, з профілограми найнижчі бали у всіх листах отримані показники. Смак консистенції. Рівень усіх показників задовольняє тренду на вищого трехнього продукту, лише йогурту та його виймарки Молокія. Виходячи з отриманих результатів, можна зробити висновок, що досліджені зв'язки йогурт відповідають вимогам стандарту ДСУ 4343-2004 йогурт загальні технічні умови та фізико-хімічними показниками, а саме масова частка вживання та кислотність. Для подальших досліджень було обрано зв'язки йогурту 2-4, такі, які мають найкращі показники фтивної кислотності, з окрім рідень йогурт полиниця 1,5% та його виймає кафейна. Далі вони досліджували, оскільки показники фтивної кислотності не відповідають вимогам ДСУ. Перша добу зберігання йогурту фтивна кислотність зробила висновок зв'язка від 110 до 124 градусів. Такі показники відповідають нормативним вимогам. На п'яту добу фтивна кислотність зросла і становила від 125 до 139 градусів, але залишалося межах норми. На 10 та 15 добу показники кислотності зросли та вийшли за межі норми.
и за новелки цим убийству своих кандидатей до 165 ябусів. Таке застання кислого стію, яке можна пристити з застання молочних кислих бактеріанізмів у ньому. Бачите, зауважте, що висока кислотність надає продукту кислого смаку та запаху. Такі зміни понижують його аеналітичні показники. Дотриманих даних може зробити висновок, що в дослідженні заскакувають в першу добу місно кисломолочних бактеріанізмів становив від 17 до 17,4 мільйонів осень метрів кубічних. Такі показники відповідають нормативним вимогам. Також можна помітити, що під час зберігання йоги та температури 6 градусів Цельсію на 5 добу спостерігається зростання кількості молочних кислих бактерій. Найбільше темпи зростання молочних кислих бактерій спостерігалися в пробі йоги та номер 2 – 1,5 разів. Інтенсивний розвиток молочних кислих бактерій в пробі йоги та номер 2 пояснюється пониженою вихідною тетеоновою кислотністю, і молочних кислих бактерій інтенсивно перетягують наявні йоги та вуглеводи – моно та дисахаріди. На 10-му добу відмічалася тенденція зростання кількості молочних кислих бактерій у всіх типах йогуртів. Їх кількість у пробі йоги та номер 2 становила 17,7 мільйонів, а у пробі йоги та номер 4 – 19,3 мільйонів в одному сантиметрі кубічному. На 15-му добу кількість молочних кислих бактерій у пробі йоги та номер 4 становила 20,4 мільйонів в одному сантиметрі кубічному. Така кількість в 1,9 разів більше, ніж у пробі йоги та номер 3. Приведене дослідження зв'язків йогуртів дозволяє нам зробити припущення про те, що зразок номер 1 має половинці 1,5% категорії Майкерфрейма, та відповідає головному інтересу за показником тетеонової кислотності. Найкраще пісіновано для зразку номер 4 йогуртів категорії Майкерфрейма, який має високі органолептичні та фізико-хімічні показники. Досліджувані показники мають зв'язки номер 3 йогуртів категорії Майкерфрейма величина та номер 5 йогуртів категорії Майкерфрейма яготинська. Оцінки мікробної частоти підтверджує їх придатність для реалізації протягом 15 діб. Отримує результат дослідження, вона має працює задокументована та зроблена рекомендація для ВВК Юту. Тригова ймає кихаємо. Приналізовано хімічний склад йогурт та виконано найбільші ці органічні сполуки, що утворюються при молочно-кислому відділі. Наведено підходить для класифікації йогурту за показником жирності, вказана вимога до пакування такого типу продукції. Система застосована інформацію про найбільш використовані бактеріальні культури для отримання йогурту. Робоча описує найбільші вигодні методи контролю якості готової продукції, наголошено на особливостях фізико-хімічних методів контролю якості. Виконано експериментальне дослідження про оцінки якості п'яти типів йогуртів. Дано опис досліджених зразків йогуртів, наведено номер дисту до досліджених показників та приведено порівняння з отриманих величинами. Констатовано, що найвищі бали всіх зразків отримали показники смаку і консистенції. Рівень цих показників зобов'язує отримати найвищу кварту продукту лише від йогурту та його маєте молокі. Зокрема, ринок йогурт полиці 1,5% тригової марки Файмана відповідає вимогам ДСУ за показником тригової кислотності. Найкраще встановлено для зв'язку номер 4 йогурту тригової марки Мамукія, який має високі органолептичні та фізико-хімічні показники. Високі досліджувані показники мають зв'язки номер 3 йогурту тригової марки Величина, номер 5 йогурту тригової марки Яготинський. Дякую за увагу!